Майже 60% українців планують взяти участь у голосуванні на позачергових виборах до Верховної Ради. Відповідні дані оприлюднив Центр соціальний моніторинг. Згідно з результатами дослідження, 58% опитуваних висловили однозначну готовність взяти участь у голосуванні 21 липня. А 27% відзначили, що швидше за все підуть голосувати. Ще 4% опитаних заявили, що швидше за все не будуть брати участь у голосуванні, а 7% однозначно не планують йти до дільниць. 3% опитаних не визначилися з планами щодо участі у дострокових виборах.